Безпілотник українського виробництва нічим не гірший за іноземні аналоги, переконані його розробники. Він розвиває швидкість до 120 км на годину. Облаштований високочутливою оптичною камерою, яка може збільшувати зображення, літає на висоті до 2 км. У повітрі може перебувати 2 години безперервно. Ми маємо комплекс, який втричі, підкреслю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги. І, безумовно, в умовах, в яких знаходиться Україна, для нас економія бюджетних коштів при збереженні якості і військово-технічних характеристик – це дуже важлива позиція. Безпілотники поставили на серійне виробництво, планують випускати принаймні один дрон на тиждень і одразу передавати його на передову. Вартість виготовлення комплексу не розголошують. Для того, щоб збити або подавити безпілотний літальний апарат, скажімо так, во много раз перевищує стоїмость самого безпілотного літального апарата. Тобто, скажімо так, якщо зосередоточити проти нього всі сили радіоборьби, які потрібні, щоб збити його, то дуже багато інших полезних наших вооружень стануться нічим не подавлені. Ще одна перевага перед західними аналогами – те, що цей повітряний розвідник легко ремонтувати. Це ремонтна придатність, це навчальність персоналу. І безумовно, ми пам'ятаємо рік назад, як ми були зв'язані руками по рукам безповітряної розвідки, як ми були зв'язані в тому, що ми повинні бачити за переднім краєм. На сьогоднішній день ми це бачимо. Наступний крок – це навчання персоналу і безпосереднє застосування. Наразі виготовлено 3 безпілотники, їх обіцяють вже найближчим часом відправити в зону АТО. Вадим Потатуєв, телеканал Віта.